Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 квітня орієнтовно склали. Особового складу 21 тисяча осіб, ліквідовано танків 829 одиниць. Бойових броньованих машин 2118, артилерійських систем 393, РСЗВ 136 одиниць. Засоби ППО 67 одиниць, літаків 172, гелікоптерів 151, автомобільної техніки 1508 одиниць, кораблі Катери, 8, цистерць ПММ 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня 166, спеціальна техніка 27, пускові установки ОТРК ТРК 4. Дані уточнюються. Разом переможемо.